Я у тебе трохи поживу, можна? Що трапилось? Ремонтники знову не встигли. Кажуть, ще пару днів, і вже третій раз я це чую. Але ти ж мала ще заїхати минулого місяця, ні? Так, я вже навіть шампунь купила під колір ванни. А ти ж казала, що компанія надійна. Ага, надійно тільки нерви вони добивають. Кожен день щось нове. То плиточник захворів, то фарба не та. Треба було йти до NSD Group. Для них терміни – це святе. Вони мені ремонт день в день зробили. Серйозно? А як їх знайти? Підпишись і не буде тобі нервів.